чекають всі, чекаємо і ми, і перва танкова бригада теж саме чекають. І не так давно ми відправили особовий склад вчитися на танки і вчитися саме на 2А6. Ну, суттєво буде, скажімо так, змінена концепція і тактика використання танків, тому що, наприклад, інша дальність стрільби прицільної, інші можливості, більш інформативне таке цифрове поле. Ну, якщо грамотно застосовувати цю техніку, як-не-як, то можна противника нищити ще заздалегідь, як він підійде на ту дистанцію, з якої він зможе працювати. Ну, так любий вам військовий скаже, що погодні умови – це фактор, який як на наступальні, так і на оборонні операції впливає дуже-дуже суттєво. Можемо це говорити довго, але, скажімо так, противник пристосовується, і так само і ми пристосовуємося до всіх викликів. Противник, якщо з початком повномасштабної війни він використовував тактику татаро-монгольського ігра, це взяти нахрапом, напугати кількістю, бряцати зброєю. Ну, прошлий рік ми бачили, чим це закінчилось. Потім він почав повномасштабні наступальні операції з залученням максимум техніки, максимум людей. Такі баталії, як Другу світову війну, не жалкуючи ні людей, ні техніку. Те ж саме, трохи в них не вийшло. Ти кадри загрузив? Я, може, попрошу, щоб... Зараз вони перейшли до штурму малими такими тактичними групами, штурмовими загонами. Тобто в складі два танка, два-три БМП, максимально зближаються під прикриттям вогню танків штурмові загони. БМП висаджують в штурмові групи максимально близько до наших позицій і пробують штурмувати, заскочити в першу передову позицію. Треба закінчити війну на наших умовах так, щоб Росія капітулювала. Будь це в Кремлі чи на Уралі, але вони повинні капітулювати і повинні признати, що вони помилялися, коли здійснили вторгнення в Україну. Ну, звісно, потім репарації грошима. Ніяк це не компенсуєш ті страждання, цю біль, що вони зробили в Україні, загиблі скільки дітей, сімей, людей. Це страшно уявити, як це грошима, це, звісно, не компенсувати, це не забудеться. І це залишиться, я так думаю, викарбовано вже в свідомості кожного українця.